раді вітати глядачів програми «Інша перспектива». З вами ведучі Олександр Третяк та Єлизавета Корнійчук. Проблема безхатченків не є новою для нас, як і, власне, для будь-якої іншої країни світу. Різниця полягає лише у ставленні держави і суспільства до людей, які в силу певних обставин залишилися без даху над головою. Мало чи не щодня ми зустрічаємо людей, які без певного місця проживання. Скільки їх є серед нас? І державна статистика говорить про 30 тисяч безхатченків, хоча волонтерські організації говорять про 200 тисяч людей без даху над головою, які мешкають серед нас в Україні. Як їм допомогти? Як зарадити? Про це ми сьогодні будемо говорити із президентом благодійного фонду «Відвага» Сано Гукасяном. Вітаємо вас, пане Сано, в нашій студії. Вітаю вас. Пане Сано, познайомте наших глядачів з історією вашого життя, адже, оскільки нам відомо, ви вірменин, але вже довгий час проживаєте в Україні і задіяні в багатьох соціальних проєктах. Так, ви праві, дійсно, я армянин, дійсно, я вже довгий час живу на Україні, але, по-перше, я хочу привітати Олександра, сьогодні у нього день народження. Вітаю тебе, Олександр, бажаю тебе творчих успіхів в сім'ї, в суспільстві, хай тебе Бог ресно благословить. Дякую. І друге, да, дійсно, я вже, як я вже сказав, я вже 29 років живу на Україні. Я приїхав сюди, коли ще стало землетрясення в Арменії, буквально недавно ми згадали про те. Але Писання каже, що Біблія нас учить, що все робиться по волі Божій. Господь так допустив, так і стало, що я опинився рівно. І здесь рівно я познав Господа, я приобрів Ісуса в своє серце. І здесь почалося моє життя духовне, як нового чоловіка. Звичайно, за ці всі роки, які були, Бог дав мені, по-перше, полюбити Україну, українську мову. Мені інколи кажуть, брат, ти можеш говорити по-русски. Не то, що я хочу чи не хочу, а інакше у мене не виходить. Правда, помилками, правда, можливо, не так досконально, але що маємо, то маємо, сказав Кравчук. Поэтому от таким чином, десь 20 лишнім 9 років тому я опинився рівно здесь і живу. Маю дітей, внуків, невестка українка, моя любима невестка, я її дуже люблю, кохаю, вона моя любима як дочка. Поэтому Украина для меня как другая родина, потому что я здесь уже пустил корни. У меня альтернативы нема, перспективы нема. Уже другая родина, это на небе. Уже как даст Бог життя, ну, продолжится уже, окажемся на небе. Дякуємо. Сподіваюсь, у нас сьогодні вийде гарний ефір українською мовою з вами. Звичайно. Отож, пане Сано, ми знаємо, що ви активно задіяні в різних соціальних проєктах тут в Україні, зокрема в місті Рівне. Скажіть, будь ласка, з чого розпочалось ваше безкорисливе служіння людям, нашому народові, зокрема в нашому місті? Дійсно, це таке несподіване явище. Я ніколи не думав, у мене в мислях, мабуть, не були. Ну, але однажды, коли я йшов мимо мусорного ящика, я заметив бабушку, старенька, маленька, така дрібна бабушка, вона нагнулася і шукала щось в ящики, ковыряла, що шукала. Даже у неї рост не доставала, вона так наугад щось доставала. Я стояв і думав, Господи, чому це так? Ну, чому така несправедливість? Ну, невже у неї немає близьких, родних, дітей і тому подобне. Чого вона там? Що можна знайти в тому ящику? Я плакав, чесно, от мої сльози текли, я стояли, і Дух Святой говорить во мені, а ти помоги. Знаєте, як привично, коли всі ми знаємо, хто що має робити, крім себе. Я від цієї думки, у мене аж мурашки по тілу бігали. Я говорю, Господи, я же пришелець. Я сам нуждаюсь, у мене маса. І Дух Святой говорить опять во мені, а ти що, голодний? Ти що, роздетий? Не віддавай з того, що є. Тобто, знаєте, ми привикли, якщо мені дадуть, якщо якийсь мільйонер, дядько появиться, я можу відділяти, я можу робити. Бог каже, я вірю. Я коли мільйон виграю, я половину дам. Вірю, каже Бог. Але ти віддай, що є. От спочатку учись віддати, що є, а я тобі дам більше. Я дякую Господу, що Бог цю ночь, вечір, дав мені навчив, я піднявся, як нова людина. Я прийшов додому, сказав моїй дружині, кажу, завтрашнього дня будемо готові їсти і кормити голодних людей. Я не знав, як це має бути. Я сказав, у мене шкаф, я неоднократно говорив, знаєте, ця тема актуальна і часто мене
приглашают, питают, поэтому часом я буду повторяться. У меня был шкаф, ну, у меня двухкомнатная квартира, один шкаф был, этот шкаф, дверь никогда не закрывался, потому что все наши одежды в том шкафу, все, весь час мы не можем закрывать. Я пришел домой, я сказал жене: Гаяне, все, давай, эти рубашки, сколько он будет висеть, туда, туда, туда. Наш шкаф освободился, наш шкаф наконец закрылся. Мы на следующий день, ну, не трохи часу, всю эту одежду я выносил уже на эти, до этих людей. Я позбирал, ну, попозже, трошки часу, и Бог так начал благословить. И когда эти люди бачили, знаете, сегодня вы говорили про статистику. Да, я теж дивился ту статистику. И я теж заметил эти цифры, подобные цифры. Еще одну заметил, аж мне похвилювало трошки. Знаете, что заметил? Статистика говорит, что самые больше бездомные находятся в Западной Украине. Я же от этой думки просто я не посел. Я думал, не понял, а чему это так? Украина, Западная Украина, это, ну, больше верующих людей, больше працовитых людей. Але Західної України, я даже себе записав, на Буковині 800 – это зарегистрировані. Ми знаємо, що то, що за регістрацію набагато більше. 832, потім іде Львівщина 561, Рівненщина 381, і Хмельниччина 313, і далі. А я себе подумав, Господи, чому така статистика, чому це у нас більше безхатченків? І Бог мені відкриває, знаєте чому? Оказывается, я понял, бо набожне, Західна Україна набожна, і ці люди привикли жертвувати, привикли давати, привикли помогти, незалежно від конфесії. Люди, вони хочуть страдательні, ну, сострадательні, а на Сході такого нема. Там на Сході ти не дождешся, і у нас сьогодні, я замечаю, багато Сходу. Багато людей приїхали. Чому у нас більше? Не то, що у нас бідно живуть. Да ні, тому що у нас багато приїжджих. І тому я заметив вот эту істину, заметив эту думку, вони сюди приїжджають. Навіть я бачив телебачення, я не знаю, яка телебачення, журналістка навішала там фотографію дитини, типу бідна, нещасна, за час вона по 1000 чим-то гривень заробила. Чому? Тому що люди здесь жертвені, люди здесь переживають, вони вникають. Я бачив, як один хлопець, ютубі бачив, ровно тут, одзіл руки как бы забинтованы, как будто руки нема. В самом деле там есть руки. Тоже сходу приехал. Луганск, гроши треба. Знаете, я заметил, да, и мне это радовало, что эти люди, они знают, куда идти. Да, у нас статистика говорит, что у нас богато, да, але у нас милосердных теж богато. На сегодняшний день я бачу, я уже 6 років я занимаюсь цей сфере, я бачу результат этого всего. И бачу, як що робиться. А як змінюється життя людей, які потрапляють у ваш фонд? Ну, я вже коротко таку зробив, коли ми почали проводити служення, Бог розположив моє серце і серце моїх братів і сестер, які єдномішленників різних церков, різних конфесій. Вони приходили і усердно трудились зі мною, співали на вулиці, ми кормили. Що хоче сьогодні голодний? Що хоче голодний? Їсти? Ми почали з того, що кормити. Коли людина вже поїв, вже він готов тебе слухати. Інколи буває, знаєте, людина в болоті, а ми почнемо читати йому морал, зачем ти сюди ходив, зачем? Слухай, цей морал не треба зараз, треба його витащити, той болоті, подати руку, трохи іспачкатися, коли ти поставиш на місце, почистиш, помоєш, сам буде бігати за тобою, спитати, слухай, а ти хто такий? І я благодарю, що Бог таким чином знайшов мене єдиномишленником, ми знайшли кормити. Впоследствии сьогодні маємо на Кавказі 15 підвальне приміщення, поміщення, де ці люди вже самі приходять. У нас кожен день проводимо служення, з 10 до 12 потім кормимо. 50-60 чоловік, останнім часом набагато більше приходить людей. Тим паче я обіцяв, що на Різдво ми свята Різдво Христове ще продуктові пакети даємо. То я уверен, що там не менше 70 приходить. Це теж люди. Це теж люди, які нуждаються в підтримці. Наразі некоторі хочуть одягнутися, ми робимо, готуємо паспорта, документацію робимо. Ну, з чим можна, то ми допомагаємо. Я скажу один випадок. Однажды один пастор із Луцька, пастор з церкви Святої Троїці, міста Луцьк, є такий пастор Рибак Петро. Цей брат привіз нам, коли картопля свіжа немає, старий немає, а нові ще немає. Вот такой промежуток, вот это, когда на базаре очень дорого, він мені десь 5-6 мішків картоплю передав.
Я когда побачив, думаю, Господи, це вже дорогое удовольствие, как он это сам, он мог продать, он мог сам їсти. І коли я отримав, я йому дзвонив, безмежно подякував, благодарив. Він каже, брат Сано, ну все, то не треба так. Ну що я міг, то і робив. Кажу, как раз я тебе дякую, що ти міг і робив. Сьогодні стільки людей можуть, не роблять. Они, один чоловік мені показував, криси їли долари, у них стільки, не знають, куди його дзівати. Слухайте, пустіться, благотворіться, робіть. Писання каже, благотворящий бідному дає займи Господу, і він воздасть за благодіяння його. Якщо ми ці гроші будемо використовувати для блага, якщо хоч одного нещасного допоможемо, стане щасливим, знайде Господа, це великий успіх. Але некоторі хорошо говорять, красноречиво говорять, без помилки, я набагато хуже говорю, але бажаний результат. Важен результат. Я вам кажу, не словами язиком, а ділом істинами повинні робити. Я дякую Господу, що зі мною працюють основні вдови, основні старші люди. І ці люди, вони жертвенно трудяться, вони кожен день приходять, вони заботяться, вони миють, вони бріють, вони стрижуть, вони чистять, вони все роблять. Це праця, це труд, який треба проявити. Мало говорити, мало казати, у мене є такі мрії, це хорошо. А коли ми ще проявляємо, це набагато краще. За цим стоїть судьба спасеного чоловіка. Отож, ви організували благодійний фонд «Відвага», який наразі відвідує багато безхатченків нашого міста. Вони отримують там допомогу, харчування певне і проходять певну реабілітацію. Так? Скільки людей або скільком людям вам вдалося вже допомогти і як часто до вас звертаються ці люди? І наскільки важлива ця робота сьогодні? Це важливо, дуже важливо, тому що, коли я говорив, коли Бог положив моє серце от за ці справи, Бог напомнив мені притчем, таке місце, 3 глава, 27 стих, не відказуй благодійно нуждаться, когда рука твоя может зробити, да? Когда твоя рука. Сегодня мы бачим, что мы много можем робити, много. В прошлом році, буквально несколько дней назад, ну, месяц назад, месяц тому у нас мы поздравляли одну семью, семейную пару. Они більше старше 50 років. Це брат Віталій і сестра Света. Ці люди ще недавно були нікому не потрібні, на обочині житті. Страшний образ жизни. Но когда они попали в Відвагу, Бог дал им отямиться. Они пришли себе, они нашли Господа, они покаялись, они переродились. Уявляете, 50 лишним років они полюбили один одного, и мы венчали их. Они створили сім'ю? Да, осталась сім'я. Правда, ми ожидали, що наш перший шлюб має бути молодіж. Тобто це був перший? Вони теж молодіж, 50 років – це не так уж старе. І ми просто місяці їх привітали, у них годовщина сімейної житті. Ми їх привітали, подарунки давали, молились за них, благословили. Коли ти бачиш от таких людей, думаєш, не марно, Господи, не марно. Привели одного із Луцька, єлі-єлі душа в цілі. А дві бабушки привели, дзвонили, брат Сано, можна привезти? Я кажу, не можна, у нас місця нет. В нашому підвалі вже двоє ще коридори спять, 25 місць там, жінки 5 місць і остальні чоловічі там. Нема умови. Ну, привели. Привели больной, алкоголік страшний, еле ходить, еле говорить, не брити, не мити, грязний, страшний, вонючий. Ну, все негативні слова туди можна прилепити. На що ви привели? Ну, а що робити? Мусив в коридорі положити його. І що ви думаєте? Він отямився. Він, сестра Люда Шурко, наша працівниця одна, зробила інвалідську групу, тому що він дійсно хворий. Він ожив. Він очутився. Ну, він прийшов до себе. Тепер теж жениться хоче, 47 років. Він каже, я хочу жениться. Слава Богу, це коли людина, це значить, життя там є. Знаєте, ми коли дивимося, лежить, нікому не потрібно, хто він такий, що він. І уявіть собі, кожен день 50-60 чоловік, за 6 років, вважайте, скільки це людей? Це маса людей. Скільки людей, ну, правда, дуже багато, маса людей, ще можу сказати, числі тих, що просто замерзли. Скільки раз ми працюємо в міліції, ну, в якому напрямку, наш труд зв'язано з ними. Вони часом приходять, показують, ви знаєте такого, фамілії, ім'я, тому що вони десь знайшли, а хто він? І у нас йде познавательність, як там, опознаємо, ми говоримо, що да, його ім'я, фамілія такої, такої. Потому что я их зарегистрирую. Несмотря что у нас, знаете, у нас очень прекрасные законы. Закон Украины про безхатченки. Есть совет постановления министра про безхатченки. Но у нас, к сожалению, не використовується это все. Все на словах.
державна влада повинна сприяти. За 6 років я плачу державі бешені шалені гроші. За електрику майже 3 тисячі кожен місяць, за оренду майже 1000 кожен місяць, за воду 1000 кожен місяць. І коли говориш, вони кажуть, все власне, тут все часно, ми нічого не зробимо. Почекайте, а закони для кого написано? Держава може компенсувати, держава може допомогти. Але я сказав, я не хочу державу нічого. Головне, не чіпати мене, не мішати мене, тому що у нас були такі спорні питання над цим приміщенням. Але дякую Богу, що ми знайшли общий язик головою СББ Володимиром Миколаєвичем Грудницьким. Дякую Богу, що Бог благословляє, смиряє нас, їх і дає общий язик. І ми розуміємо, ми добре діло робимо. Ну, якщо можемо підтримати, підтримайте. Якщо не можете, ну, хоча б не мішати. Тому що не кожному чоловіку це приходиться робити, але життя всякої життя приходиться. В цивілізованому світі, в європейських країнах, зокрема, діє дворівнева система роботи із цією категорією населення, тобто з безхатченками. Ними опікується і держава, і громадянське суспільство. На жаль, в Україні поки що цього немає, і ні громадська ініціатива, ні влада активно не зацікавлені в роботі. Що можна змінити сьогодні, щоб допомогти цим людям? Дивіться, як я вже заметив, дякую Богу, що у нас на Україні, особливо в Західній Україні, люди набожні. Оце допомагає, спасає оцих людей, які сьогодні поруч з нами, що такі більшість. На Сході це набагато хуже. Мені приходилось бути в Америці, я цікавився, я там теж бачив безхатченків. Вони, знаєте, безхатченки, як я вже так заметив, це настільки, от як кажуть, бомжі, да, бомж, без определеного місця життя. Слово бомж настільки, це його статус, це настільки стиль життя. Просто його соціальне, от кажуть, бомж уже становище якесь. І я бачив і цих людей, і цих. Там бездомні отримують набагато більше, ніж тут домні, скажімо. Людина, яка має все. Там на харчі дається на $200, $700 дається допомога. І ще кожен, я коли в Масачусетсі побачив це приміщення, де бездомні живуть, думаю, Господи, зроби нам теж, щоб у нас на Україні так само було. Кожен має свою кімнату, кожен має там умови, все. Але, знаєте, стиль життя, він не може. Він ходить там, бродить там, де сидить, тачки там 5-6 тележки за собою волочить, там поїзд якийсь веде. Он так, он, это стиль жизни, он так любить жити. У нас на Україні трошки хромає, у нас соціальна економіка, у нас все хромає трошки, але ніяк не можемо, оце 20 лишніх років, не можемо отямитися, не можемо. Люди, маючи дома, сьогодні страдають. А що говорити о бездомних? Я дякую Богу за цих всіх людей, братів, сестер. Мене часом, знаєте, перший питання, я удивився, чого ви такого питання не задали. А де береш гроші? Всі мене питають, де береш гроші? Вірять, не вірять, все питають. А тут, куди б не був? А ви де берете гроші? Та у Бога беремо гроші, Бог дає, у мене самого немає. Я сьогодні недавно сказав, за оренди, за все, ми за це всі время платили 300 лишнім тисяч гривень держави. Таких грошей у мене не було, я ніколи не бачив таких грошей. Але Бог дає, хто жертвує, чи серце розпалу, у нас є банківські рахунки, які люди жертвують, люди підтримують, люди допомагають, стараються, щоб хоч би одного голодного врятувати. Я так хотів би, якби Бог дав, може хтось почує, чиє серце коснеться, якесь приміщення у мене буде, можливості. Я всіх бездомних, ровно я сказав, я їм обіцяв, колись Бог дасть буде, коли всі будете мати свої кімнатки, хоча б двоє або максимум три чоловіка, у вас ночі, днем, це буде такий оазис, це буде місце, де просто прийти відпочивати, це транзитним бездомним, щоб вони прийшли туди, посиділи, послухали, відпочивали, чай попили, віддихали. Бо таке життя хочеться, але хотіння, ну, це мало. Я молюся Богу, щоб Бог усмотрел і создав таке. Пане Сино, скажіть, будь ласка, ну, але все ж таки, як мінімізувати кількість людей, які опиняються на задвірках суспільства? Як зробити так, щоб українці були щасливими, щоб не залишались без даху над головою, щоб розвивали хороші сім'ї? Ну, дивіться, все взаємозв'язано. Ну, перше, когда людина, даже у нас є бездомні, да? Бездомні. Во-первых, ми повинні відмітити, що бездомні люди самі по себе не раптом не стоять бездомні. Там є маса рычагів. То з тюрми, то тюрму, хто розвився, хто завився, хто що. Там маса причин. Але, коли чоловік з Богом живе,
У нас є бездомний з Богом. Ви посмотрите тільки, як він радується, як він благодарить. У нього нема нічого. То чого ти радуєшся? Сьогодні один Володя. Так, дякую, я кажу, костелям ходить, діли ходить, але він свободний, він прийняв водне хрещення, у нас церква відкрилась, церква Господня, церква відвага, де люди відважні. Ці люди вчора були бездомні, і сьогодні вони бездомні, але вони з Господом. Я так думаю, що більше людям треба читати Слово Боже, проповідувати Євангелія. Іменно Євангелія міняє серце людей. Іменно благодаря Євангелію, тому що це живе Слово. Є маса книг в цьому світі, але вони толку нічого не дають. Сумуєш, радуєшся, ну це тимчасово. Ну, коли людина виникає Слово Боже і почне мінятися, ну, звісно, політика, звісно, соціальний стан наш, інших стран, ми знаємо, дуже багатий, але там теж є бездомні. Тобто, це внутрішній стан чоловіка, бездомний – це внутрішній состав. Постоянна людина. Когда человек действительно живет с Господом, как бы он не замечает, что и дома нема, и то нема. Конечно, хочется, чтобы все мали дома, семьи, и детей, и оточение, и все. Поэтому дай Боже, чтобы у нас на Украине Бог благословил, чтобы был справжній руководитель, щоб переживали не тільки самі були багаті, і були багаті жильці. Щоб кожен чоловік, не жалко було одному чоловіку взяти голодного. Сьогодні, слухай, друже, ти будеш сьогодні у мене обідати вдома. Уявляй таку картину. Хтось йде і якогось бездомного каже, ти будеш у мене. Це треба, щоб серце свободне було. Це треба, щоб людина був дійсно мав зв'язок з Господом. Тоді для нього байдуже, хто що подумає. Знаєте, я вам скажу, я йду по базарі, а у мене теж недавно було день народження, я йду по базарі, а кричать «Сано!». Я став думаю, хто там? Двоє, грязні, страшні. «З днем рождения в тебе, брат!» И обнимают меня. Ну, говорю, дякую. А откуда вы знаете? А я той день не был на работе. Я выходной был специально. Ну, так попалось. Они мне кричат на весь этот базар. Обнимают. Грязный, страшный. Но это мои друзья. А что делать? Бог мне дал. Конечно, приятно общаться с теми, кто пахнет, кто красиво выглядит. Але не знаю, чому то Бог. Я вам скажу одну думку, головну думку, що не забув. Я однажды спитав Богу, Господи, а чому я? Чому я? Столько українців ровно, і одного армянина знайшов Бог. Чому? Я також якраз хотів задати цим питанням. А я себе задавав. Я себе задавав, це начало моєго служення. Я говорю, Господи, а чому так? І знаєте, що Бог мене відкрив? Коли у нас в Армении стало землетрясення, ми були як ті бомжі. Ми були голодні, ми були чорні, ми були грязні, ми були біля цієї костра чорні, сажа була на нас. Ми ждали, коли хтось нам допоможе, хто нам дасть якусь допомогу. І це состояние я пережив. І, мабуть, Господь положив моє серце, Сано, ти знаєш, що таке, коли людина голодна, коли він нуждається, хтось йому допоможе. Ти должен за ним. Я так задав, знаєте, я плакав. А друга думка тут же прийшла мені в голову. Я вам скажу, после землетрясения, когда у нас было страшно, это не можно уявить, не дай Бог уявить. И первые пришли украинцы. Украинцы были первые, которые приехали в наш город, Кировакан, и будували наш город. Эту руины разобрали там, эту очистили все. И такой Бог мне говорит, мысль мне, украинцы тебе построили дом живой такой, да, а ты будешь духовный построить. Як би взаємопонімання. Вони тебе строїли фізичний дом, а ти должен строїти духовний. Тобто Господь дав мені, якось показував, що ти не переживай. А що, самарянин хто був? Родной брат, що ли? Коли ми в Біблії читаємо про доброго самарянина. Так само чужий, обично близький, набагато позже приходить, чим чужі посторонні. Я благодарив Господа, кажу, Господи, дай мені це служення. Я ніколи не думав, у мене думки не приходили в голову. Я ніколи не очікував, що у мене буде таке прямо служення. Але я дякую, що мої друзі – це бездомні. Я вірю, що Бог воздасть. Бо він каже, що благотворящий бідному дає займі Господу. А Бог в долгах ніколи не залишиться. Однозначно. Дякуємо дуже. Друзі, я думаю, що вам сподобалась надзвичайна історія про те, як можна сьогодні робити світ кращим, допомагати тим, хто опинився в складних життєвих ситуаціях. З нами сьогодні був засновник і президент благодійного фонду «Відвага», який функціонує в місті Рівному і опікується бездомними людьми, Сано Гукасян. Дякуємо за вашу участь в ефірі. Дякую. Дякую вам, дорогі глядачі. Особливо наша подяка тим, хто зробив цей випуск можливим. Злагоди вам та вашим родинам. На все добре.